Ветерани та члени їхніх родин зможуть отримувати нові послуги у ЦНАПах. Таку можливість дає новий проект «Я ветеран», про який детально розповіли на брифінгу, що відбувся у прес-центрі Закарпатської ОВА. Наші ЦНАПи зможуть в єдиному вікні прийняти військового або захисницю нашу, або членів їхніх родин. І маємо підписати меморандуми з надавачами послуг, всі, хто надають найважливіші послуги в Закарпатті, щоб безперешкодно, дуже швидко отримати ту чи іншу послугу. Тобто ветеран заходить до ЦНАПу, до нього підходить представник ЦНАПу, який визначений по роботі з захисниками нашої країни, тобто ветерани, поранені, хто повертається додому з війська, вони без черги приймають інформацію від нього, отримують, потім перенаправляють тому чи іншому надачу послуг. Для військових та членів їхніх сімей це механізм максимально простого отримання послуг, які гарантує держава і які розробляють на місцях. Надзвичайно важливий проект. Можливість ветерану родинам отримувати послуги безпосередньо через ЦНАП, як і державні, так і дякуючи роботі обласної адміністрації, роботі місцевих громад, безпосередньо отримувати послуги і місцеві в тому числі. Насправді важкий процес, дуже важкий проект, тим не менш активно рухаємось. Для того, щоб програма працювала ефективно та комплексно, потрібно залучити всі ЦНАПи. Військовослужбовці та їх сім'ї зможуть отримати послуги швидко та якісно в єдиному вікні. Програма «Я ветеран» буде надавати соціальні, адміністративні, земельні, житлові, медичні та інші послуги. Вчора провели величезний форум, де були представники всіх наших ЦНАПів. Ми звернулися до них з такою ініціативою, тому що ця ініціатива дуже важлива. Практично всі ЦНАПи погодилися для цього пілоту на Закарпатті і підтримали цю ідею. Частину послуг, державних послуг, вже туди введено в межах 523 постанови, і вони мають надаватися всіма ЦНАПами в цей момент, незалежно від цього. Але є і решта послуг, які на законодавчому рівні закріплені. Більшість цих послуг є місцевими. За певних причин або за відсутністю певних механізмів тощо відбувається так, що, на жаль, вони не надаються. Це буває з різних причин. Можливо, людина не дійшла для того, щоб отримати послугу. Можливо, там виникли інші якісь перепони, можливо, не знає, куди звернутися. Для того, щоб це максимально спростити, для того, щоб максимально передбачити, яким чином ветерани, ті, хто заслужив і мають можливість і право на отримання цих послуг, для них зробити цей механізм зрозумілий. Зараз триває робота з ЦНАПами. Від них збирають інформацію щодо того, за якими послугами найчастіше звертаються військові. Надалі це дозволить визначати перелік найбільш необхідних сервісів і підписати меморандум з надавачами. Також розглядають можливість запровадження нових вузькоспеціалізованих послуг. З десяток їх у межах сервісу «Я ветеран» у ЦНАПах області планують запустити ближче до осені.